четверте на екранах місцевих кінотеатрів – нові вітчизняні фільми. Їх транслюють в рамках фестивалю «Дні українського кіно». Цього року перегляди кінострічок присвятили Дню захисника України. Яка мета цього проєкту? В першу чергу зосередити увагу і сфокусувати наші погляди на відродження українського національного кінематографу. Дати можливість побачити ті прем'єрні покази, які вже є, можливо, побачити котрий раз вже фільми, які були зняті рік 2-3 тому назад, і, власне, відчути, що Україна рухається динамічно, як держава, яка створює власне кіно, є кіновиробником. Івано-франківцям покажуть кінострічки «Тарас. Повернення». Там у головній ролі прикарпатець Роман Луцький. У програмі кінопоказу також дебютна стрічка місцевого режисера «Східняк». Вперше в Івано-Франківську презентують кіноработу «Фортеця Хаджибей». Повторно демонструватимуть фільм «Казку. Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке». Деяким кінопрем'єрам, розповідають організатори, завадило введення карантину. Зокрема, фільм «Толока» Михайла Іллєнка. Власне, відкриваємося ми фільмом культового режисера Михайла Герасимовича Іллєнка, який довгий час знімав фільм свій «Толока», але сталося так, що під час презентації він до нас приїжджав, до прем'єрний показ, але буквально через два дні після того, як фільм вийшов в прокат, оголосили карантин і фільм так і не мав прокату. Нині в облдержадміністрації розглядають варіанти проведення кінозйомок іноземними виробниками на теренах Прикарпаття. Покази фільмів відбудуться із дотриманням карантинних норм та наповненістю залу на половину місць. Роксолана Бабій, Світозар Савчук. Новини на Вежі.